Темпи наступу, але все ще продовжують спроби розвинути успіх на окремих напрямках наступальної операції проти України. Під час повітряно-наступальної операції противник продовжив нанесення вогневого ураження військовим та цивільним аеродромам, пунктам управління військами, об'єктам систем ППО, важливим критичним об'єктам інфраструктури, населеним пунктам та підрозділам в районах оборони. В порушення норм міжнародного гуманітарного права окупанти підступно нанесли ракетні удари по житлових будинках в містах Житомир та Чернігів. Разом з тим, усі спроби російських загарбників щодо досягнення мети військової операції зазнали невдачі. Вдається успішно відбивати атаки батальйонно-тактичних груп ще на підступах, заставляючи ворога відмовлятися від наступу. Противник деморалізований та несе великі втрати. Станом на сьогодні артилерійським вогнем тільки однієї з українських бригад знищено понад 5 колон ворожої техніки та живої сили російських окупаційних військ. Відзначено часті випадки дезертирства та непокори. Ворог зрозумів, що пропаганда і реальність відрізняються. Окупанти нас бояться. Захисники України продовжують утримувати стійку оборону. Слава Україні!